Коломийська податкова служба нагадує платникам, що граничний термін подання податкової звітності за квартал протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу припадає на 9 листопада. Податковим кодексом України за неподання або несвоєчасне подання звітності передбачена відповідальність. До основного пакету звітності відноситься наступна низка документів. Податкова декларація з податку на прибуток підприємств за 9 місяців. Податкова декларація з ПДВ за 3 квартал. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця 2, 3 та 5 груп за 9 місяців. Податкова декларація платника єдиного податку юридичної особи 4 та 6 груп. Податкова декларація з екологічного податку за 3 квартал. Податковий розрахунок плати за користування надрами за 3 квартал і декларація збору за спеціальне використання водних ресурсів за 9 місяців. Податковий звіт про використання коштів неприбутковими організаціями і установами для громадських, релігійних організацій, благодійних фондів, політичних партій, житлово-будівельних та гаражних кооперативів, ОСББ та інших установ і організацій. Податкова декларація туристичного збору за 3 квартал, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податку і сум утриманого з них податку за 3 квартал, форма 1ДФ. Звіт про суми податкових пільг за 9 місяців. Кодексом України за неподання або несвоєчасне подання звітності передбачена відповідальність. Зокрема, стаття 120 передбачає штраф у розмірі 170 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. А за ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф, за таке порушення передбачено накладення штрафу в розмірі 1020 гривень. Своєчасне подання звітності застереже платників податків від застосування штрафних санкцій, а посадових осіб від притягнення до адміністративної відповідальності, повідомляє сектор взаємодії із засобами масової інформації та громадськістю Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції.